Всім привіт! Ви на моєму каналі Містер Лего ТВ. І сьогодні такий гарний день, я вирішив зробити ось таку саморобку велику. Саморобка буде більше під назвою «Німецька оборона». Почнемо з краю німецької оборони. Тут ми з вами бачимо два кулемета МГ-42 і МГ-34. Один сторожовий біля кулемета і один сторожовий ходить з винтовкою кар. Також десь рюкзак висить якогось солдата. Дві пушки є. Пак 40 і пак 36. У мене є різні пак 36, є і зенітка пак 36 з різними калібрами. Тут у нас такі винтовки поскладені в кучу. Ось ці солдати там, що їдять, вони їх поскладали. Далі ми перейдемо чуть пізніше до тамтої частини, тут дерево трошки мішає. І проходимо далі. Сюди у нас тут є станковий кулемет МГ-42. І також зенітка флаг 8-8. Вона досить така велика, потужна. Це була єдина зброя для колишніх танків проти колишніх танків КВ-1. Вона майже єдина їх пробивала, аж поки німці не налагодили виробництво пантер і тігрів. Це була колись єдина зброя проти нових танків КВ-1. Також ми з вами далі бачимо ось таких двох солдатів. Вони привіталися, ось цей танкіст, напевно, щось до цього командира підходить. Щось хоче в нього там спитатися. Ну і давайте я зараз спробую розвернути її. Це дуже довга саморобка. У мене була і більше, але ця саморобка є довшою, чим завжди. Також тут нас ідуть три солдати, охороняють, два міномета стоїть. Також приїхав сюди мотоцикл. І їх тут зустрічає якийсь офіцер. Ну і переходимо з вами до одного з найцікавішого – кухня. Польова кухня, я її робив сам. Вона в мене, вроді би, засвітилася вже в двох обзорах, але вже дуже давно. Ось там ми бачимо з вами три солдата з катілками підходять. І повар їм буде набирати кашу або ще щось там. Також тут у нас такий один офіцер п'є. Це ніби бутилку я зробив таку, як флягу. Хто не знав, німці мали спочатку скляні фляги, потім мали металеві фляги деякі. Ну, у німців були різні фляги. І ось така була в нас саморобка. Ось тут там ще два полонених радянських. Також в наступному відео я вам розкажу, хто виграв в розіграші. Хто не бачив моє минуле відео, я там розіграв. В мене в минулому відео був розіграш. Там я показував всю свою німецьку техніку. Ну і там на всю мою німецьку техніку ви дуже швидко набрали в... Коли я показував всю свою німецьку піхоту, вони ще дуже-дуже швидко набрали 6 лайків, там навіть було 9 чи 10 лайків. Тому я дуже радий, що вам подобається моє відео, особливо про німців і про Другу світову. Я думаю робити ще про Наполеона або на середньовіччя попробувати пару відео. І також я хочу вам ще прорекламувати один канал. Барі Брік Бой десь появиться ось тут во, зверху у вас появиться цей канал. Дуже класний канал, більше ніж 500 підписчиків має. Відео також знімає класні на тему Другої світової війни. В нього багато є різних солдатів, він замовляє з Аліекспрес і знімає на танки від Слубан. Тому обов'язково перейдіть на його канал і поставте лайки під всіма його відео. І не забудьте також підписатися на його канал. І якщо ви також не підписані на мій канал, то обов'язково також підпишіться. Я буду розуміти, що вам цікава тема Другої світової. І тоді я буду більше знімати таких відео по Другій світовій. Ну і ми на цьому будемо закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!